Жителька села Афанасіївки Світлана встигла евакуювати на поромі корів. Вода вже підходила з тої сторони, а ми вже бачили, у нас перепад 2 метри між ставком. І ми вже знали, що вже буде наводнення. І ми швидко своїх коров евакуювали. Сінник затопило, ферму затопило. Понесли такі потери. Ну, слава Богу, корови живі і ми. Будинок переселенки з Херсонщини Любові у селищі Афанасіївка затоплений водою. Ми взагалі зовсім з Херсонської області, з Бориславського району, з Качкарівки. Нас там дуже обстрілюють. Ми отут евакуювалися сюди. Хто змогли вивезти, які речі сюди приїхали, а тут друга сюди. Жінка говорить, встигла врятувати лише деякі свої речі. Одяг, подушки, ковдри. Це саме необхідне, все там останнє осталося. Ну, чоловік зміг підняти на горище, це ми забрали. Все плаває в хаті. Де будете проживати зараз? Місцеві на паромі перевозять речі домашніх тварин та худобу. Це єдиний шлях евакуації для жителів Афанасіївки. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина.